Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Форвард збірної України з футболу Артем Довбик вчетверте став кращим гравцем місяця цього разу березня своєї команди Жирона, яка посідає третій рядок турнірної таблиці чемпіонату Ла Ліги. У першому весняному місяці на його рахунку 2 голи у 4 матчах. Раніше він перемагав у цій номінації у листопаді, грудні та січні. Баскетболісти Дніпра зрівняли рахунок 1-1 у півфінальній серії Суперліги України до 2 перемог, зазнавши прикрої поразки з -1 у першому поєдинку вдома від черкаських мав. У другому матчі на полі суперника вони святкували успіх 73-64 завдяки злагодженій грі у захисті у заключній чверті зустрічі, яка і зумовила їхню звитягу. Продовження серії у неділю 14 квітня, коли на майданчику Палацу спорту «Шинник» нашого міста у третьому поєдинку і визначиться фіналіст. Тож дня Слобожанський Прометей зіграє свій другий матч півфінальної серії плей-офф чемпіонату Латвійсько-Естонської баскетбольної ліги проти Ризького УЕФА. У першому наша команда святкувала успіх 76-66 у ході досить рівної гри у другій 10-хвилинці. Підопічним Ронена Гінзбурга вдалося відірватися від суперника на 15 пунктів, втім той скоротив відставання до 2 володінь 35-41 і повернув поєдинку неабияку інтригу. Далі у зустрічі була навіть нічия 45-45. Проте Прометей зміг знову довести власний гандикап до плюс 10 і за рахунок високого класу своїх виконавців довів зустріч до переможного для себе завершення. Вихованці тренера в тренері викладачів Вікторії Лось і Олени Олександрової Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Трубник», брати Андрій та Євген Константинови, які навчаються в Українському державному університеті науки і технологій, колишній ДІТ, вибороли золото та срібло відповідно чемпіонату України. Серед студентів зі скелелазіння у дисципліні «Болдеринг», що відбувся на скеледромі «Ла Скала» нашого міста і став відбірковим до студентського чемпіонату світу в командному заліку. Серед регіонів Дніпропетровська область посіла перше місце серед вузів – кращий Український державний університет науки і технологій. Тим часом на скеледромі «Ла Скала» в рамках своєрідного весняного «Болдер-фестивалю» відбувся відкритий благодійний чемпіонат Дніпропетровської області зі скелелазіння з дисципліни «Болдеринг», організаторами якого спільно виступили Департамент молоді і спорту Державної адміністрації останньої та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Болдеринг – вид спортивного скелелазіння, який вперше в історію війшов до програми Олімпійських ігор в Парижі. І, звісно, це емоції і боротьба, уперш за все, з самим собою, а потім вже зі скелею або штучною стіною, без використання мотузок, карабінів та інших страхувальних пристосувань. Щоб успішно робити подібне, спортсмен повинен мати фізичну витривалість, чудову координацію, техніку і демонструвати вивіреність рухів. Усі вище згадані компоненти на скеледромі «Ла Скала» нашого міста успішно демонстрували учасники своєрідного весняного «Болдер-фестивалю» відкритого благодійного чемпіонату Дніпропетровської області з цієї дисципліни, організаторами якого спільно виступили Департамент молоді і спорту Державної адміністрації останньої та Управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Окрім господарів траси, левову частку учасників складали гості і не тільки з населених пунктів нашого регіону, але й сусідніх міст Краматорська і Добропілля, Донецької області, а також Харкова та Запоріжжя. Спортсмени приїхали досить сильні, тому що змагань мало, а їм потрібен практика потрібна. Зараз наші найсильніші в Європі, от молодіжний кубок Європи в Італії в даний момент відбувається. Скалазіння, олімпійський вид спорту. В Україні 3 спортсмена борються за отримання ліцензії. В Парижі в цьому році будуть олімпійські старти. З легкої руки і пророчих слів Василя Григоровича, Рафаель Казбекова в італійському місті Крутно виграла золоту медаль Кубка Європи серед молоді саме в дисципліні «Болдеринг». Натомість у її рідному місті Дніпрі боротьбу за нагороди у різних категоріях вели хлопці та дівчата низки вікових груп, наймолодші з яких зовсім ще малеча, 2017 року народження і менші, а також аматори та професіонали. Щоправда, лідери останніх, перші номери збірної України, як і Рафаель, наразі перебувають на навчально-тренувальних закордонних зборах, де готуються до участі у серії представницьких міжнародних турнірів. Зараз залишились у нас спортсмени, які не попали в основний состав збірної команди, в кандидати, в резерв. Цих спортсменів ми зараз тренуємо і підтримуємо. А ті спортсмени, які вже
отримали свою квоту, вони поїхали в Європу представляти Україну на кубках європейських, юнацьких, на кубках світу і вони готуються там до змагань найвищого ранку. Що стосується підсумків змагань, то в найпрестижнішій категорії серед професіоналів перемогу у чоловіків святкував дніпровець Михайло Ткачов. Його земляк Антон Довгий – срібний призер, Данило Поярков з Кривого Рогу – бронзовий. У дівчат на найвищу сходинку п'єдесталу пошани зійшла Руслана Арнаут з Харкова. На другому місці ще одна гостя – Саша Карапетянць з Краматорська. Замкнула трійку призерів Юлія Погоріла з Дніпра. Насамкінець безсумнівним загальним успіхом турніру став факт того, що вдалося зібрати чималу суму коштів, які були спрямовані на підтримку Збройних сил України підрозділу Романа Гориніна. Настільний теніс став першим видом спорту відновлених змагань традиційної вже шостої за ліком Малої Олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я України Європи Кубок Дракоші 2024-2026, яка присвячена 65-річчю, даруйте, Національної спілки журналістів України і відбувся за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. З низки різних причин, в першу чергу, звісно, воєнних дій, довгий час не проводилися змагання традиційної вже шостої за ліком Малої Олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я, України, Європи, Кубок Дракоші 2024-2026, яка присвячена 65-річчю Національної спілки журналістів України. Зрештою, завдяки зусиллям засновника і керівника спортивно-оздоровчого центру журналістів «Тригол» Володимира Сороки та його партнера, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, турніри вдалося поновити, першим з яким став настільний теніс. Сьогодні спільно з Дніпропетровським обласним відділенням Національного олімпійського комітету України, його головою Михайлом Кишляком, спортивно-оздоровчий журналістський центр «Гол» Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України розпочинає нову шосту за ліком Малу Олімпіаду серед представників засобів масової інформації Дніпропетровщини, України, Європи, Кубок Дракоші 2024-2026. Сьогодні наші віртуози пера і мікрофону сперечається звання кращих у маленькому тенісі. Ну, ми перш за все вдячні, дуже вдячні нашим Збройним силам, які захищають нашу державу і дають нам змогу не лише дихати і жити, а ще й займатися спортом. Сьогодні Сорока в черговий раз зібрав нас, щоб провести чергові змагання сьогодні з настільного тенісу. Думаю, що буде уперта боротьба, бо дуже багато людей зібралось. Всі задоволені, звичайно. Ще раз дякую всім. Традиційна стисла урочиста церемонія «Долонька на серці», відкриття змагань і водночас поновлення Олімпіади загалом розпочалася за капельного виконання державного гімну України, де у різноголосому хорі сольну партію вів Дмитро Москаленко. Далі мали місце короткі привітання як організаторів заходу, так і безпосередніх його учасників та ветеранів Триголівського руху. Після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. А потім на декількох столах розгорнулися баталії безпосередньо особисто командного чемпіонату серед жінок і чоловіків. Останні переможців і призерів з'ясовували серед перших і других ракеток. Лідер команди сильної статі телеканалу «Дніпро ТІВІ» Євген Коптів у підсумку фінішував п'ятим, прикро поступившись лише в одному матчі майбутньому чемпіону, святкувавши успіх у чотирьох інших. Натомість легіонерка нашої студії, що не заборонено регламентом турніру, Олена Новікова, стала чемпіонкою серед жінок, чому їй безсумнівно допомогла родина, чоловік Дмитро і донька Олеся, які особисто підтримували її упродовж усіх поєдинків. До перемоги тут не тільки перемога потрібна була всім нам, як спорт, як спілкування одне з одного, тому що дуже позитивний такий настрій, окрім спортивних якихось
рухів, так? Це колеги, це знайомі, це дуже-дуже тепле відчуття. Другою серед дівчат стала Вікторія Мігур з агромаркетінг-агенції. Третьою – Світлана Торопчина-Галакова з команди «Олександр Шаповал» і «Ко». У чоловіків десь очікувано звання чемпіона виборов. Олександр Рудницький з Дніпропетровського обласного відділення Національної спілки журналістів України. Ця перемога до мене досталася. Гарні хлопці, дуже файно грають. Відчувається спортивна закалка. Ну, нелегко було виграти цей турнір. От, ну, але досвід, як то кажуть, перемагає. Срібну відзнаку перегонів серед представників сильної статі завоював тенісист агромаркетінг-агенції Костянтин Гриценко. Замкнув трійку призерів Дмитро Тимохін з одноіменного з прізвищем колективу. Тріо телекомпанії «Дніпро-ТІВІ» не вистачило пункту, щоб зачепитися за третє місце п'єдесталу пошани загальнокомандного заліку. Ми четверті. Треті – олімпійці Дніпропетровщини на чолі з Сергієм Теодоровичем, які другим місцем за рівною кількістю очок за рахунок кращого показника першої ракетки поступилися Національній спілці журналістів. А перемогу на турнірі святкувала установа «Агромаркетінг-агенції». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.